Одним зі значних досягнень сучасного дизайну стало те, що кухня перестала бути ізольованою зоною життєвого простору. Завдяки тому, що більшість господарів об'єднують її зоною столової і вітальні, у цій локації можна проводити хоч цілий день. На кухне мы и готовим, и кушаем, общаемся с родными и близкими, и даже проводим семейные советы. Поэтому очень важно правильно спроектировать кухню. Что же касается самой кухни, здесь важно все. Из чего изготовлен каркас, какие фасады, фурнитура, наполнение, столешница и, конечно же, техника. Мы сотрудничаем с самыми лучшими кухонными производителями из Италии и Германии. Все фабрики проектные. То есть кухня будет сделана под ваши размеры и с учетом всех ваших требований и пожеланий. У минулій програмі ми обирали матеріал для фасадів, а сьогодні разом з фахівцями зупинимося на темі стільниць. Їх у арсеналі салону стільки, що можна розгубитися. Класичний ламінат, благородний кварц, респектабельні мармур та аметист, ультрасучасні неоліт та ламінан. Вот, к примеру, вот это неолит. Разные цвета, но фактура одна и та же. На нем можно готовить все, что угодно. Можно резать, можно даже готовить без варочной поверхности. То есть этот материал не боится ни огня, ни воды, ни ножей, абсолютно ничего. Практичність та надзвичайна стійкість до пошкоджень і краса – все це ви отримаєте, зробивши вибір на користь кварцевої стільниці. Що таке кварц? Це не іскусственний камінь. Там приблизно 98% натурального кварцевого піску і около 2% акрилової смоли. Тобто, якщо клієнт хоче натуральне, то це може бути кварц, мрамор, граніт. Все більшу популярність у оздобленні кухонних стільниць набирає і штучний камінь. Сучасні технології роблять акрил надзвичайно пластичним, функціональним матеріалом і до того ж дуже різноплановим з точки зору дизайну. Самая большая палітра цветова, которая может быть вплоть до фіолетових цветов, цвета морской волны і всего, чего только пожелается нашей хозяйке. Какие плюсы у искусственного камня? Это 100% акрил. Он ничего не впитывает, ничего не выделяет. Его можно использовать даже в роддомах, что говорит о том, что он абсолютно безопасен для здоровья, а это очень важно на кухне. Также хороший плюс этого материала и только у этого материала то, что столешницу, угловую, например, или очень длинную столешницу, больше 3 метра, можно сделать абсолютно бесшовной. Сучасна господиня може дозволити собі розкіш не хвилюватися про кожну дрібницю на кухні. Про все це подбають фахівці. Существують спеціальні вставки для столових приборів, для спеціальних кухонних приборів, таких як половник, шумовка, лопатка і прочее, для спецій, для сипучок, для бутилок, тарілок, кастрюль, сковородок і навіть кришок. Ми продумуємо все до мелочей. Наш девіз – качество, професіоналізм і дизайн в кожному індивідуальному проєкті. Тож, радимо завітати. Салон «Еліт Інтеріо» на проспекті Олександра Поля, 48А.